Давайте виносимо всі. Максимчик, виносимо човники. Тренерка з веслування Хмельницької ДЮСШ номер 4 Наталія Жиляєва розпочинає заняття. Пригадує, як 17 років тому на річці Плоскій садила в каное сина. Учасника цьогорічних літніх Олімпійських ігор Павла Алтухова. Років 11 йому було, він сів човен. Не скажу, що в нього зразу все виходило, але, в принципі, краще, ніж от на березі там бігати. Він не любив дуже бігати, там стрибати. На веслування, каже заслужена тренерка України, син прийшов з велоспорту. Він змагався по маунтенбайку. А потім, вже з часом, коли я просто йому заборонила займатися, тому що це дуже небезпечний вид спорту. І це ж я його після цього ж віддала в художню школу. Сказала, ні, краще ти ходив в художню школу, щоб для мене була, я була спокійна. Малював та тяжів до спорту, згадує мати. Прийшов до мене, ну якщо каже, ти не хочеш, щоб я займався маунтенбайком, то я сяду в човен. І кажу, добре. Він ходив в художню, тут паралельно він займався фізичними вправами біля мене, сідав човен собі, він прогулювався, катався, і мені це подобалось. Думала, на цьому рівні ми й залишимося. Про те, що Павло Алтухов матиме успіх у веслуванні, Наталія Жиляєва каже, зрозуміла згодом, коли в 15 років він переміг на юнацьких іграх. Він виграв всі три дистанції, тобто став абсолютним чемпіоном. І після цього його взяли в збірну юнацьку. І вже буквально через рік він стає чемпіоном Європи серед юніорів. Це човен, на якому колись на перших змаганнях змагався Павло Алтухов. Дітки постійно на ньому тренуються, змагаються. Він такий заряджений такою енергією позитивною. Дітки везучі, які на ньому тренуються. Художні вміння Павло Алтухов застосовує в спорті. Розробляє дизайн для своїх човнів. Всі човни дизайнерські. Тобто він сам малював малюнок, сам його надавав цій фірмі, і вони робили малюнок на цих човнах. Далі і до цього часу Павла Алтухова навчає дідусь. Заслужений тренер України, штатний тренер національної збірної з веслування на каное Сергій Жиляєв. Я була йому тренером першим, якби я його садила в човен, я його навчала. Потім він більше прийшов вже до батька мого, тому що батько більш кваліфікований тренер, я от більше займаюся з дітками, мені це подобається. Наталія Жиляєва каже, до цього часу не знає, як ставитися до успіхів і поразок сина, як мати чи як наставник. Як кажуть, коли в мене якась є поразка, коли я програю, мені найважче позвонити тобі. А мені в той же час важко йому перезвонити, тому що я знаю, що йому важко. І я вже там пишу, щось стараюся його якось трішки. Отакий момент існує, і це досить. І він того й каже, ти або мама, ти або тренер. Ти або мене жалієш, або ти вже не жалієш і повністю тренуєш. А я також не знаю, як мені в таких ситуаціях поводити себе. З 2017 року Павло Алтухов виступає за клуб «Гірник» міста Горішні Плавні, що на Полтавщині. Зараз йому 28, він входить у вісімку кращих каноїстів світу і вже двічі виступав на Олімпійських іграх. Мама, я хто? В Ріо-де-Жанейро Павло був четвертим. Трішки не дотягнули ми до медалі. Це, звичайно, стало його стимулювати далі, продовжувати. Він хотів все-таки зійти на п'єдестал. Ну, в Токіо, на жаль, ми посунули ще далі. В загальному, в підсумку, він став 12-й. Про те, що Павло Алтухов представить Україну на літніх Олімпійських іграх 2024, стало відомо минулого місяця. Він завоював 8-е місце на чемпіонаті світу, а ліцензії роздали тільки по 7-е місце. І він один залишився, і ми в очікуванні чекали, що, можливо, нам все-таки ще десь станеться хоча б одна ліцензія. Коли він поїхав на європейський відбір, він не зміг сам взяти ліцензію. Треба було попасти в трійку, він був шостим. Але так сталося, що Океанія відмовилась від ліцензії своєї, і ця ліцензія передалась Павлові. Павло Алтухов змагатиметься в каное-одиночці на дистанції 1000 метрів. До головної гонки чотириріччя, зі слів Наталії Жиляєвої, він готується на Київщині. На Олімпіаді у Франції виступить 7 серпня. Він їде і добре. У мене в даний момент, а це, напевно, треба, щоб завжди так було, що спортсмен потрапив на високі змагання. І не треба хвилювань, треба до цього відноситись. От, це ж добре, він потрапив на такі чудові змагання. Це деякі спортсмени жодного разу не можуть потрапити, а він вже втретє. І це дуже достойно. Ярослав Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.